Так, ну, начебто всі, хто хотів, доєдналися. Галина Володимирівна, я тоді вам передаю слово. Будь ласка. Давайте ще хоча б 5 хвилин почекаємо, тому що дамо такий зазор часовий. Мою Добре, добре. презентацію можна? Я зараз це... Ми бачимо в режимі, як воно називається, то, ну, Так. а ще доєднується. От, А отак зараз? краще. Отак Ні, краще. ну так. Тому я також вважаю, що ми ще трохи дамо Почекай. часу, так, почекаємо. Так, ну поки ми очікуємо, ми всіх вітаємо. Сьогодні у нас захід присвячений питанням міжнародної академічної мобільності. Галина Володимирівна Табунщик, професорка кафедри програмних засобів, координатор програм академічної мобільності, вам розповість про всі можливості, як то кажуть, і особливості цих питань. Ну а для початку я скажу, що наша кафедра має дуже багато зв'язків. І значна частина по тих проєктах, які виконувалися в попередні роки, і це дає можливість нашим студентам власне брати участь у програмах академічної мобільності. Що це таке академічна мобільність? Це поїздки до іноземних університетів-партнерів з метою того, щоб там навчатися, але при цьому, будучи нашими студентами, отримати від наших партнерів потім відповідні, ну скажімо, свідчення результатів вашого навчання, які можуть у нас бути перезараховані. Тобто, беручи участь у програмах міжнародної академічної мобільності, ви нічим не ризикуєте. Ви залишаєтеся студентами, ви можете перезарахувати те, що там вивчили замість наших предметів, і крім того, ви ще отримуєте всілякі матеріальні підтримки, види від там оплати проїзду до безкоштовного навчання безпосередньо в іноземному закладі, плюс там всілякі стипендії. Це, так би мовити, загальне ваше уявлення про те, що таке мобільність. Ми вас всіляко закликаємо цим скористатися, тим більше, що зараз можливості для того є, і багато партнерів, тому ви можете себе достойно проявити і мати можливість на майбутнє навіть собі зробити кар'єру, в тому числі в Європі. У нас багато випадків, коли люди їздили по мобільностях, а потім дуже успішно вибудовували кар'єру за кордоном і були дуже цим задоволені. Так, ну я на цьому загальні, як то кажуть, речі представлення завершу і передаю слово Галині Володимирівні для того, щоб можна було більш детально розповісти. Так, добрий день всім, хто зацікавився. Мене чутно, так? Бачимо і чуємо. Так, добре. Отже, як вже сказав Сергій Олександрович, сьогодні я коротко розповім про можливості міжнародної мобільності в осінньому семестрі наступного навчального року. Що я хочу сказати, що кожен семестр у нас трохи різні види, різні університети і різні можливості для наших студентів. І тому от такий семінар ми проводимо кожні півроку. І зараз я більш буду робити акцент на ті партнерські університети, які можна, в яких можна навчатися наступного семестру вже з вересня місяця. Отже, мене вже Сергій Олександрович представив так, що я професор кафедри програмних засобів, що я координую обмін студентами між нашим університетом та університетами-партнерами, не тільки нашої кафедри, але і інших також. Отже, чому так сталося? Тому це так сталося, що починаючи з 2007 року ми були
Вони чинили до різних міжнародних партнерів, і їм дуже сподобався і рівень наших студентів, і рівень навчання в нашому університеті. Тому з 2016 року, коли ця програма стала доступна для неєвропейських університетів, з'явилася можливість і для наших студентів відвідати партнерські університети та навчатись там протягом семестру. Хто може приймати участь в цій кредитній мобільності? Це можуть бути студенти, бакалаври, магістри, аспіранти та докторанти. Для бакалавра є обмеження, ви повинні мати як мінімум 60 ЄСІТС, тобто ви повинні завершити перший курс навчання. Якщо ви прийшли з нашого коледжу та навчаєтесь на першому курсі, ви вже можете приймати участь в академічній мобільності, тому що ви були студентом нашого коледжу і у вас вже є зараховані ЄСІТС вашій програмі, вашому індивідуальному пути навчання. Отже, навчання триває від 3 місяців до року. Отже, ми взагалі завжди до початку військових війни ми старалися посилати студентів тільки на один семестр, тому що це допомагає найменшими жертвами зарахувати вам результати навчання. Але вже з 2002 року у нас є багато прикладів, коли студенти навчалися цілий рік і з дуже гарними результатами, все було перезараховано і мали дуже такий позитивний досвід. Крім навчання, є можливість, там студенти буває, кажуть, що ні, нам дуже за сімейними обставинами чи за якимось персональними, вони не хочуть їхати на півроку, так, нам би щось поменше. Отже, на 2-3 місяці можна поїхати на стажування. У нас також є дуже позитивний досвід стажування студентів. 2 місяці у нас так були студенти на стажуванні в Румунії, в Німеччині та в Бельгії. Це 2 місяці, так, влітку, так, або восені, і це зараховано за практику в програмі навчання. Які кошти? Так, скільки це коштує? І ви отримуєте грант на проживання та харчування. Навчання в партнерському університеті безкоштовно за цими програмами мобільності. Отже, це грант не на навчання. Навчання безкоштовно, а ви отримуєте грант на проживання і харчування. Це 860 євро в місяць. Але в залежності від того, де знаходиться університет, ви ще отримаєте одноразову виплату від 275 євро до 530 євро. Наприклад, там до Німеччини це 275 євро, до Бельгії 360 євро, до Іспанії це 530 євро. Це залежить від відстані, від нашого університету та партнерського університету. Хто буде вам це оплачувати? За цими програмами мобільності кошти отримує партнерський університет, і він вам оплачує ці кошти. Кожен університет має свою персональну схему, як виконуються ці виплати. Наприклад, в Іспанії після того, як ви підписали партнерську грантову угоду індивідуально вже з університетом, ви отримаєте всі 80% вашого гранту на карточку. Та потім вже, коли ви закінчили, ви отримуєте остаток 20% після завершення вашої мобільності. Більшість університетів не виплачує так. Вони, коли ви вже приїжджаєте до партнерського університету, ви отримаєте деяку первоначальну суму по прибутті,
поки у вас, щоб ви могли заплатити за проживання, щоб вам були кошти на харчування, поки ви оформлюєте європейські картки в Європейському банку, так, вам цього достатньо. І потім вам вже залишок, але також не весь, 20%, це 20% всі університети ви отримаєте тільки після завершення, після того, як ваша мобільність завершена, і ви вже подали всі документи до Європейської комісії. Отже, скільки потрібно коштів до мобільності? Ну, зараз трохи все змінилося, але вам в будь-якому випадку потрібно мати страхування. Медична довідка була потрібна для візи в Бельгію, але зараз посольства на території України не працюють, тому ви вже отримаєте візу, коли прибуваєте до країни-партнера, і вже отримуєте тут візу або це параграф захисту, як це відбувається зараз, і тоді вам вже медична довідка не потрібна. Довідка про несудимість, якщо вона потрібна, якщо вам більше, ніж 21 рік, і в більшості університетів ще вона потрібна. І дуже важливий момент – попереднє бронювання житла, тому що ніхто вам житло не забронює. В більшості університетів є свої дормітори, але взагалі це дуже складно отримати. І наша більшість студентів, вони бронюють житло у таких частних партнерів. Це приватні люди, так, які здають в оренду житло для студентів. Але бажано в будь-якому випадку дивитись на такі партнери, люди, хто є партнерами цих університетів, тому що дуже багато фройдів, так, дуже багато негарних випадків. З нашими студентами цього ніколи не трапилось, але це існує в кожній країні. Тому будьте обережні. Як проходить процедура, щоб ви могли потрапити на мобільність? Перше, так, вам необхідно зареєструватися і надіслати. Реєстрація містить, ви знаходите на сайті, ви повинні написати мотиваційний лист, так, та надати ваші документи. Для бакалаврів це ваша успішність, для магістрів та аспірантів це рекомендаційні листи вашого керівника, вашої магістерської або PhD роботи. Ви проходите співбесіду. Співбесіда в більшому випадку це співбесіда для вашого рівня англійської мови, тому що навчання тільки англійської мови. І ми, це такий перший крок, як ми перевіряємо, чи можете ви спілкуватися, тому що ви повинні вижити, по-перше, в бутових питаннях, а по-друге, прийти на навчання, отримати завдання, зрозуміти завдання, виконати завдання та донести до викладача, що ви зробили. Отже, для цього потрібен певний рівень англійської мови. Ми завжди пишемо, що це повинно відповідати рівню B1 класифікації. В німецьких університетах потрібно мати сертифікат, але це не обов'язково мати там TOEFL, або це може бути сертифікат з будь-яких курсів, де ви можете, ну, де там бажано вказано відповідність до якого уровня цей ваш рівень. Так. В деяких університетах ще потрібно пройти співбесіду з представником цього університету. Ну, в більшості випадків зараз це не вимагається, але до цього також потрібно бути готовими. І ми під час нашої співбесіди також проговорюємо ці питання, щоб бути готовими до подальшої співбесіди. Далі ви реєструєтеся, ми подаємо номінацію до партнерського університету.
Після того, як ми подали номінацію до партнерського університету, ви отримаєте, ви вже далі спілкуєтесь безпосередньо з міжнародним відділом партнерського університету. Бажано ставити нас у копію. Студенти це часто забувають, але там вам потрібно зареєструватися, оформити договір про навчання, отримати запрошення, потім зв'язатися з нашим міжнародним відділом для того, щоб був наказ на навчання в нашому університеті, для того, щоб подалі ми могли зарахувати результати вашого навчання. І після того, як ви провели дуже цікаво в Європейському університеті семестр, ви повертаєтеся, і ми вам за вашими результатами зараховуємо це в вашому навчанні. Як я вже казала, основна мова це англійська, і вам потрібно мати завжди мотиваційний лист. Такі два основні документи, які потрібно підготувати, це мотиваційний лист та curriculum vitae. Curriculum vitae – це резюме, яке потрібно, вимагає його тільки німецькі університети, тому його нема тут в переліку, але мотиваційний лист вимагають всі університети-партнери. Також часто студенти кажуть, дайте нам приклад. І це найбільш поганий сценарій, тому що мотиваційний лист повинен бути індивідуальний. Отже, ви повинні відповісти на основні запитання, представитись, написати, де ви навчаєтесь, за якою спеціальністю, чому бажаєте прийняти участь у мобільності, чому саме в цьому університеті. Ну і, як завжди, вказати ваші позитивні риси і чому вас потрібно обрати серед інших кандидатів. Великі університети, у них до половини студентів іноземні студенти за обміном, тому ви розумієте, якщо там ваше резюме написано за шаблоном, воно буде автоматично відсіяно. Тому це потрібно, щоб це було індивідуальний лист. І важливий момент, дуже важливий, завжди студенти забувають, і тому ми також це перевіряємо на співбесіді, вказати ваші контакти, тому що будуть зв'язуватися з вами безпосередньо. Якщо в мотиваційному листу відсутні ваш e-mail, Telegram, WhatsApp, телефон, будь-що, але повинні бути засоби комунікації, за якими вас можна завжди знайти. Є приклади мотиваційних листів, так, це ще називається Statement of Purpose. Можете знайти за пошуком в інтернеті. Їх дуже багато. Ну і там, як ви бачите, за європейською статистикою дуже багато причин, чому потрібно поїхати на мобільність. Ну, додатково до того, що це підвищує вашу вірогідність знайти дуже гарну роботу, тому що ви змогли вижити в іншій країні і змогли отримати позитивні результати. Так, це можна знайти собі партнера також в Європейському університеті. Ну і зараз у нас війна, і так і це би хочу сказати, що коли почалась війна, більшість університетів-партнерів прийняли і наших колег, і наших студентів, надавали різні додаткові можливості. Чому? Тому що вони були в Україні, вони знають наших студентів, вони знають наш університет, і вони знають, кому вони допомагають. І коли ви поїдете на мобільність, у вас є можливість розповісти своїм одногрупникам, що таке війна, чому потрібно підтримувати Україну. І тоді, коли ви вже в спілкуванні, вони можуть сказати, так, я знаю цього українця, я знаю, що там війна, і я знаю, що ми повинні їм допомогти. Це один з таких поважних причин, чому ми повинні їздити зараз і повинні більше розповідати, повинні більше спілкуватися, тому що світ живе своїм життям, і їм потрібно постійно нагадувати,
що нашій країні для того, щоб ми могли перемогти, потрібна допомога. Отже, які університети можуть прийняти студентів на наступного семестру? Це Ільмінау University of Technology Німеччина, Фахешуле Дортмунд, Кайльовен Бельгія, Мадридська політехніка і університетський коледж Томас Мор Бельгія. Я ще буду вам нагадувати, але якщо у нас тут зараз бакалаври, вам потрібно звернути увагу на університетський коледж Томас Мор у нас. І, ну, може, в Католицький університет Бельгії. Так, це куди можуть поїхати бакалаври, магістри. У нас їм ради в будь-якому університеті. В Ільмінау університеті можуть поїхати і бакалаври, але там мова навчання німецька. У них відсутні, а в більшості німецьких університетів відсутні бакалаврські програми навчання англійської мови. Отже, можна поїхати, навчатись, але тут мова не англійська, а німецька, і потрібно мати сертифікат, вже те здав, або сертифікат, який визнається в Німеччині, на як мінімум B2 рівень німецької мови. Ну, як вже казали, чому ці партнери? Тому що в нас є багато проєктів, які дозволяють також нашим викладачам підвищувати свій рівень. І ці університети-партнери знають і спілкуються з нами. Отже, наш найстарий я надіжний партнер – це Кайо Льовен. Ми з ними, це наш перший, один із перших партнерів, у нас два перших партнера – це були Кайо Льовен і Ільмінау університети. І ми в більшості випадків працюємо з кампусом Денайером з всіх можливих напрямів інженерних, програмних, архітектури. Отже, в будь-якої спеціальності можуть прийняти участь на факультеті інженірингу наші студенти. Бачите, тут в переліках 19-м роком закінчено, але і за останні 5 років у нас там було ще більше студентів. Які проєкти? Ну, найбільше такий наш максимальний ефект у нас була Наталія Чернобул, це з кафедри машинобудування. Так, вона перше поїхала на мобільність бакалаврам, потім поїхала магістрам, потім поїхала аспірантам, захистила дисертацію вже в Кайольовені і працює зараз дослідником в одному з провідних підприємств Бельгії. Вона виконувала дослідження в галузі адитивного зварювання. Її проєкт можете побачити. Отже, побачите, дівчинка та інженеринг, це можна отримати дуже гарні результати, якщо вас це пугає. Томас Мор, якщо тут у нас бакалаври, от наш університетський коледж Томас Мор, це той же самий кампус, що і Католицький університет Льована. Отже, але тут програми підготовки, більше комп'ютерні науки, штучний інтелект. До іншого кампусу можна поїхати за спеціальностями дизайн та архітектура. Наші студенти, а вже зараз наші аспіранти, бачите на фото, вони також прийняли участь, по-перше, в академічній мобільності. Зараз вони аспіранти у Сергія Олександровича, так, з систем штучного інтелекту. Отже, бачите, що академічна мобільність, вона завжди підвищує ваші шанси на подальшу кар'єру. Фахешуле Дортмунд. Це університет прикладних наук та мистецтва. У нас тут це Німеччина, як ви бачите. І у нас з ними дуже
багато спільних проєктів, не тільки з програм мобільності, але і з коротких таких літніх та зимніх шкіл, в яких приймають участь студенти за різними формами фінансування, не тільки Erasmus+. Наприклад, от зараз тут шукають кандидата для PhD-дослідження, і у нас завжди є фінансування в рамках програми DAAD, Eastern Partnership. Ви можете побачити на слайді фінансування, яке доступно. Це магістри, аспіранти, викладачі. Отже, це завжди дуже цікаво, але також можливо і для бакалаврів, але на короткотривалу мобільності, недовгосрочно. Також можна отримати грант на ці літні або зимні школи в рамках програми Восточного партнерства. В рамках програми Восточного партнерства зараз ми працюємо із нашим технічним університетом Ільменау, як я казала, це один з перших наших таких надійних партнерів. І у нас зараз відсутній з ними Erasmus, договор тільки Eastern Partnership, але я чекаю, що з наступного року у нас будуть більше можливості з ними, тому що ми з ними підписали нову угоду. Ми там є асоційованими партнерами з альянсом, який створили, ініціював технічний університет Ільменау. Там у нас буде 11 нових партнерів. Тож я очікую завдяки нашому технічному університету Ільменау розширення нашого партнерства. Це дуже гарний університет з дуже потужною базою в галузі інформаційних технологій. І у нас, але більшість проєктів, які виконують наші студенти, вони більше апаратно орієнтовані. Отже, якщо вам цікаво зробити щось апаратного на апаратному рівні, так, розробити якусь систему керування, це, будь ласка, до Технічного університету Ільменау, Німеччина. Достатньо новий, молодий наш партнер, але він один із найкращих, і хто найбільше оказав нам підтримку з початку військових дій. Це політехніка, Мадридська політехніка. І у нас, наприклад, от Єва Білінська, вона крім того, що виконувала там бакалаврську роботу, вона потім була зарахована вже на основі свого бакалаврського диплому в нашому університеті до магістратури і зараз закінчує магістратуру свою магістерську роботу вже як магістр з Wireless System в Мадридській політехніці. Також був наш студент Лімарі Вігер, як, наприклад, так і виконував там роботу з дослідження методів класифікації процесів за даними багатовибору національних. Отже, це основний напрям, за яким працюють наші партнери. Але Мадрид – це столиця Іспанії, дуже велике, гарне місце. У нас там дуже багато мобільностей для студентів. Отже, де можна отримати всю цю інформацію? Ну, по-перше, на сайті нашого університету у нас існує сайт, у нас існує сторінка «Академічна мобільність», і там перераховані наші університети-партнери. І там є мої контакти, є контакти Лариси Миколаївни, це інженер міжнародного відділу, яка також надасть вам дуже кваліфіковану підтримку весь час оформлення документів. А також, якщо вам недостатньо того, що вам розповіла я або Лариса Миколаївна, є сайт Національного агентства Erasmus+, UA, і там українською мовою дуже докладно ще раз наведена інформація щодо можливості для обміну для всіх студентів. Так це називається академічна кредитна мобільність. Це те, що у нас
є для наших студентів. Отже, таке коротке summary. У нас є дуже багато університетів-партнерів, де ради будуть нашим студентам. У нас завжди пропозицій багато більше, ніж студентів, які бажають поїхати. Тому не потрібно там лякатися, от, а якщо буде 10 кандидатів. У нас було багато прикладів, у нас було всього 2 місця, було 4 кандидати, ми посилали 4 заявки і прийняли всіх 4 студентів. У нас, нам завжди йдуть на зустріч. Не потрібно боятися, що вас не зрозуміють. Ну, так, мова потрібна бути, потрібно знати англійську мову на достатньому рівні. Якщо, але у нас також є дуже гарні приклади, коли студенти їхали там з базами B1, поверталися при бажанні вже з майже з C1, і тому що вони вчили до мобільності, під час мобільності, і далі робили дуже гарну кар'єру. І також, наприклад, з деякими університетами ми зараз працюємо над можливістю подальших подвійних дипломів, і це дуже гарно, якщо там під час мобільності, так, ці результати вашої мобільності будуть зараховані для отримання подвійного диплому. Ну, зараз ми більш плотно працюємо над цим з Дортмундом, але також, якщо будуть бажаючі з Мадридської політехнікою, там вони, ми просто чекаємо на тих студентів, хто захоче бути першими для того, щоб отримати подвійний диплом з Мадридської політехніки. Отже, на цьому все. Якщо у вас є питання, я буду рада вам відповісти. Ну, от пишуть в чаті, що з приводу виїзду за кордон студентів-чоловіків. Ну, ви маєте розуміти, що є певні обмеження, які зараз діють внаслідок військового стану. Ви, в принципі, можете спробувати, а якби то податися на мобільність, і у разі, якщо вас приймуть, тоді звернутися до адміністрації університету, аби ректор звернувся до Міністерства освіти з, ну, як то кажуть, запитом, і міністерство звернулося до прикордонної служби. Можуть бути ситуації, коли вам пощастить і вас випустять, а можуть бути ситуації, коли навіть за наявності документів, які вам дозволять виїзд, вас все одно прикордонна служба може зупинити. Тобто це є певним, ну, скажімо, ризиком. Тут просто ризик, ну, основний – це вкладення грошей в квитки, бо коли ви їдете, ви ж маєте купити квитки, а якщо вас зупинять і не випустять, то ці квитки вони фактично пропадуть, і ви можете втратити гроші. Давайте так, якщо... Сергій Олександрович, ну, мобільність так не є приводом на сьогодні дозволу перейти на кордон. Отже, якщо це мобільність, вона не є, якщо у вас є легальні підстави для виїзду, да, тоді ви можете виїжджати. Але документ, що ви там учасник мобільності, це не є приводом. Це написано на сайті прикордонної служби, і мобільність для студентів не є офіційним приводом для перетину кордону під час війни. Тому, на жаль, ну, над цим працюють, але, ну, нічого зробити ми не можемо. Там, тільки якщо у вас є свої легальні... Ну, умовно, якщо у вас є посвідчення від військкомату, що ви зняті з обліку внаслідок інвалідності чи якихось там ще отаких причин, що ви в будь-якому разі просто можете виїхати з країни, то тоді по мобільності ви тим більше можете. Більш того, ймовірно, якщо у вас є отакі нюанси, як інвалідність офіційно задокументована, Галина Володимирівна, там же, як правило, це ще є в позитив, так, при мобільності? Так.
Це завжди в позитив, це як додаткові можливості. Там. Це не означає, що треба ставати інвалідом, скажімо так, але якщо ви вже, ну, маєте якісь проблеми зі здоров'ям, то це не тільки не буде вас обмежувати, навпаки, як правило, в Європі створюють умови для того, щоб люди могли отримати особливі умови для перебування там і супроводу і так далі. Анастасія, ми зараз трохи спростили процедуру, чому в мене на слайді. Ви просто на мій e-mail та Лариса Миклаві на сайті, там написано, на сайті університету, подаєте мотиваційні листи, та, якщо ви бакалавр, так, 112 вищий бакалавр, так. Висилаєте мотиваційні листи та вашу успішність з деканату. І після цього ми призначаємо вам співбесіду. На сайті університету ця інформація є. Координати Галини Володимирівни є в каналі кафедри, так що можете звернутися. Якщо ви бакалавр, то Ні, ну отут є запитання таке, що, ну, я так зрозумів, для дівчат та інвалідів просто написано для студентів. Ну, насправді це діє для всіх студентів, просто що хлопці, на жаль, сьогодні обмежені Україною, не Європейським Союзом. Там вас були б раді бачити, але питання, щоб ви змогли виїхати. Деякі, до речі, якщо знаходяться вже за кордоном. Наприклад, є ж студенти, які виїхали за кордон до початку війни, то в принципі ви можете теж податися на мобільність і фактично, перебуваючи там фізично, поїхати по цій мобільності. Це можливо для тих, хто виїхав. Але якщо ви знаходитесь в Україні, у вас виникає питання легального перетину кордону. Університет в межах своїх можливостей надасть підтвердження, але, на жаль, ну, ми не можемо вказати прикордонній службі, щоб вас випустили. Тому тут от є певні ризики, скажімо так. Отже, програма для всіх, але, як вже сказав Сергій Олександрович, обмеження це не від Європейського Союзу, не від університету, це обмеження від нашого керівництва, так, Нашої від держави країни, тут. від нашої держави, так. Будемо сподіватися, що якомога швидше буде перемога і всі ці проблеми зникнуть. Можливо, хто знає, знаєте, іноді здається, що це довго, а потім може так хлоп і за короткий термін вже і бути можливістю. Але в будь-якому разі, якщо ви зараз є студентами, вам варто вивчити. Які є можливості, які є партнери, куди б ви хотіли поїхати? Якщо ви навіть зараз не поїдете, можливо, ви через півроку, рік захочете поїхати, а ви до того вже будете готові. Тому все одно це корисна інформація, і дуже добре, що Галина Володимирівна змогла вам показати всі кейси. Ну, а тут Поки питання що ще таке. Японія, так, поки що Японія не Євросоюз. Як тільки вона стане частиною Євросоюзу, ми обов'язково знайдемо там партнерів. Ну, насправді, дуже цікаве питання. У нас були результати. Значить, коли війна почалася, японський один з університетів для України зробив можливість дистанційного навчання. Декілька наших студентів, вони дистанційно, не виїжджаючи до Японії, вивчали курси, отримали потім атестацію, ну, у вигляді сертифікатів від того університету. Вони в нас були перезараховані. Ви можете подивитися у Фейсбук сторінці кафедри ці результати. Ну, більше Японія не пропонувала таких от прямих програм підтримки, але можливо, якщо ви зайдете десь на сторінку посольства Японії, можливо, там щось є просто для загалу. Тут просто, що ця програма підтримки, вона безпосередньо давала саме нашому університету можливість направити студентів. Можливо, є якісь програми підтримки дистанційної, ви можете брати участь, може навіть нам повідомити, якщо щось цікаве знайдете. Ще є питання?
Галина Володимирівна, а от щодо попередніх взаємозв'язків з Полонським технологічним інститутом, чи зараз ще діє оця програма віртуальної мобільності? Так, з Холонським вона у нас була на декілька років, і її ніхто не припиняв. Тому у нас є так Холонський університет, це Ізраїль, і там можливо проходити програму віртуальної мобільності. Тобто Якщо... чоловіки теж можуть. Ви можете записатися, подивитися, там є багато цікавих курсів, вони читаються дистанційно, і ви можете, знаходячись в Запоріжжі чи там в Україні, спокійно вивчити ці дисципліни, дуже легко поєднувати з навчанням у нас. Ну а плюс ці дисципліни ж можуть бути перезараховані. Тобто ви можете замість наших дисциплін потім дотичні з Полонського інституту технологічного. Тому якщо у вас є бажання, ви можете звернутися, і ми будемо вас комунікувати. Тобто Ізраїль, будь ласка, є Європа, ну і різні інші можливості. Ну і цей перелік, він у нас було там 13 партнерів. Зараз, ви бачите, наступного семестру у нас доступно 5 партнерів. Восені я ожидаю наступного весняного семестру. Ми подали ще знову з декількома партнерами нові запити на фінансування. Отже, я знову очікую збільшення кількості можливостей. Тому це дивіться на канал і на ті можливості, які ми там постійно публікуємо. Ну, от я зараз продемонструю, щоб бачили на сайті університету, де це можна. От ви бачите у нас сайт, ось головна сторінка. Отут є у нас сфери діяльності міжнародна. І от проходите тут, є різні, от, наприклад, є академічна мобільність. І от ви бачите академічна мобільність, і далі різні всілякі університети, програми мобільні. Ну, відповідно, наприклад, нас цікавить Ельмінау. От ми відкрили, і тут є опис того, що стосується цієї там мобільності, координати Галини Володимирівни, наприклад, якщо комусь потрібно, ну, відповідно, якийсь інший там варіант. Ну, якщо є запитання якісь в процесі, не соромтеся, звертайтеся до Галини Володимирівни, вам підкажуть, як там, ну, лайфхаки, як вижити в цих країнах. В цілому можна сказати, що там все досить добре організовано, і в Європі, як правило, ну, всюди є наші бувші студенти. Отже, як там я на слайдах була алюмні, так? Це наші студенти, які закінчили нашу кафедру там або наш університет, пройшли мобільність, повернулися та працюють в цих країнах. Там в Бельгії у нас сама велика ком'юніті, там у нас студентів 10 залишилось, так? Тут в Дортмунді є наші студенти. Наприклад, прошлого семестру з кафедри захисту інформації дівчинка приїхала, вийшла заміж вже і тут продовжила навчання тут. Але ж не за Еразмусом вона приїхала, а за ДІ програмою Eastern Partnership. У нас там була програма DigiTrans, яка дозволяла магістрам навчатись тут рік, так, отримати подвійний диплом. Отже, вона отримає тут, крім нашого диплому, вона отримає тут диплом Фахашлі Дортмунд. Отже, в Мадриді Єва, у нас в Ільміна, у нас там вже також велика ком'юніті наших студентів. Тому ви всюди, в будь-якому університеті партнера, ви зможете, йому надамо контакт, з ким контактувати для того, щоб спитати там битові питання, чи там як вижити, де купувати їжу. Дуже добре, в Томас Мор коледжі вони мають офіційну систему БАДІ. Це система, коли вам надають такого іншого студента, який там вас зустріне, покаже, як там працює транспорт, як доїхати до общаги, як спілкуватися з викладачами, отже, так керує, допомагає вам. Це не наші студенти, але така це офіційна система підтримки. Там в Ільмінау є
організація We4U, яка там постійно організовує якісь тури для студентів, для того, щоб міжнародні студенти могли поспілкуватися друг з другом, створює інформаційні зустрічі для студентів. Отже, підтримка іноземних студентів всюди є. В Дортмунді взагалі Галина Володимирівна є, тому теж є. Ну, зараз я, да. Але ж тут також, от тут є, допустим, наприклад, я ж казала, там от Настя, вона приїхала на попереднього семестру, але у нас тут є студентський координатор, то вона вийшла заміж за нього. Тут і такий є досвід. Отже, у нас тут багато студентів в Дортмунді зараз. Ну, насправді страшного там нема нічого. В принципі, Європа, вона досить розвинута. Звісно, в кожній країні є свої нюанси. Треба, особливо там, де питання здоров'я, ну, розуміти, що треба страховки мати, все таке інше. Ну, але якщо ви хочете розвиватися, побачити світ, це дуже гарна можливість, тому що ви можете і навчитися, і відчути чужу культуру, подивитися, як виглядають ці країни, поїздити в Європі. Поїздки можуть бути досить дешевими, там всілякі є можливості побачити різні країни. Для студента це дуже хороша можливість. Ну і навчати, Сергій Олександрович. Отже, ви взагалі в більшості ви з ковіда в школі перейшли в онлайн навчання в університеті, і також це для вас можливість спробувати, що таке реальне навчання, не онлайн навчання, спілкування з іншими студентами, відвідування реальних пар, реальних підприємства. Це дуже важливо, тому що це такий дуже що головне в вищій системі навчання. Це ті зв'язки, які ви отримаєте, які далі підтримують вам протягом всього життя. Спитайте своїх батьків, хто їх друзі, з ким вони спілкуються, там хто допомог їм з бізнесом, з ким вони працюють в бізнесі. І це в більшості це їх зв'язки, які вони отримали під час навчання. Отже, онлайн навчання, ви залишились без цих можливостей. У нас є, наприклад, у нас були студенти на в тому році на весняної на осінньої школи в Дортмунді. Наші студенти, хто були за кордоном, але вони всі навчались там четверо студентів в одній групі, але перший раз вони побачили один одного тут в Дортмунді. Отже, але це також велике, вважаю, велике прорив, велика можливість, що вони так побачили, поспілкувалися вживу над виконанням проєкту. Тому це можливість отримати нові зв'язки, нові контакти, і це створити ваш для того, щоб далі будувати світ. Це і своє портфоліо, і життєвий досвід, і більш того. Так. В багатьох університетах Європи проводяться цікаві заходи, типу конференції або там якихось заходів для працевлаштування, і там можна побачити багато фірм, взагалі поспілкуватися з ними, побачити свої кар'єрні перспективи, може навіть працевлаштуватися. Тому це просто цікавий життєвий досвід і можливість для культурного розвитку. І, до речі, не соромтеся це писати в мотиваційних листах. Тобто мотиваційні листи – це не тільки я бажаю стати програмістом і так далі. Я бажаю розширити свій культурний досвід, я хочу подивитися нову цікаву країну, ознайомитися з чужою культурою, розширити свої, там, пізнати світ і так далі, і так далі. Це нормально, бо всі ці програми, вони підтримуються не тільки з освітньою метою, це взагалі агенція з культурного розвитку, тому це, ну, нормально це написати. Ще питання. Ми тут для того, щоб ви задали своє питання, ми... Якщо там є ваші батьки рядом, і вони там турбуються, також, можливо, ми поспілкуємося з вашими батьками, розповімо їм, які умови, як, з ким. Сконтактуємо вас з тими, хто знаходиться в тієї країні, куди ви бажаєте поїхати на мобільність, для того, щоб зрозуміти. Звісно, що в кожній країні свої особливості, в тому числі ціни. Наприклад, Іспанія, вона, ну, мені здається, по цінах
ціни там менші, ніж, наприклад, в Німеччині чи Бельгії. З іншого боку, Бельгія – це можливість побачити, ну, шедеври мистецтва. Там в них, знаєте, в звичайних якихось церквах для простих людей висять такі картини чи ікони, яких у нас немає в найкращих музеях. А вони там їх, ми десь заходили, що там можна було рукою помацати. А коли читаєш, що там чи Рубенс, чи щось таке, що взагалі тут, ну, уявити собі, якби воно було в музеї, то воно було б там під трьома якимось захисними оболонками. А там, будь ласка, висить і висить. Тобто там в кожній країні є багато чого цікавого, і, ну, можливо, вам навіть допоможуть якось безкоштовно щось там побачити. Там можна просто гуляти містами, дуже цікава архітектура, і насолоджуватися. Це досить, ну, пристойно. А ну і плюс можливість поїхати, там дуже автобуси, там всі ці маршрути, потяги і так далі. Я таке також часто задають питання, чи хватить нам цих коштів, які надаються за програмами, хватить. Цього достатньо для того, щоб, ну, так, ви не будете жити у чотирьохзірковому готелі, але для того, щоб знімати студентську кімнату, для того, щоб гарно їсти та подорожувати, цих коштів достатньо. У нас деякі студенти ще могли збирати, щоб привезти з собою кошти навіть. Ну, якщо ви взагалі візьмете з собою когось з групи, ну, тобто, якщо ви поїдете не в одиночку, а вдвох, трьох і так далі, ну, так вам ще можна більше, можете зняти квартиру, наприклад, з двох там кімнат чи з одної кімнати, зекономити на житлі десь, на чомусь іще. Якщо ви там будете взагалі вдвох, трьох харчуватися і якось побудуєте бюджет, ну, це може бути ще більша економія. Ну, але вважано, звісно, з собою мати якісь резервні гроші, тому їхати зовсім без грошей – це не зовсім правильно, хоч щось треба з собою мати. Ну, наприклад, Мадрид, вони висилають кошти до мобільності. Мадрид і Португалія. Але Бельгія, Німеччина, вони вже по приїзду. Ну, я б радив якусь суму мати з собою готівкою, тому що, ви знаєте, зараз війна, хто його знає, як будуть працювати банківські картки, тут є свої нюанси, в нас буває все. Ну, але мільйони вам не потрібні, тобто, ну, якісь розумні кошти. Просто зрозумійте, що євро в Україні коштує дорого. А в Європі євро, воно, ну, я не знаю, як у нас там, може, гривня чи щось таке. Тобто це, ну, не такі великі суми, там 800 чи там 1000 євро. Це гроші, але це Отже, достаток. якщо вас зацікавила можливість поїхати та навчатись за кордоном, ми чекаємо ваших мотиваційних листів. Та... От написали ще питання. А коли починається прийом заявок, якщо подаватися в наступному році? Для того, щоб поїхати, для того, щоб навчатися в наступному році, восени, тобто семестр починається в деяких університетах з вересня, в деяких жовтня, треба подавати заяву зараз. До 1 квітня надіслати мені мотиваційний лист. Тому що ми потрібно зробити, провести це офіційно тут, провести з вами співбесіду. І до 15 травня ви вже повинні зареєструватися на порталі європейського партнера. Там деяких до 1 травня, деяких до 15 травня. Тому там ще, тому щоб квітень у вас був на цю реєстрацію. Отже, це завжди за семестр. Отже, до 1 квітня, щоб навчатися восени наступного року. Потім, якщо ви вже запізнились, ми не можемо вас оформити на осінь, тому вже там до 15-го, там або 1-го, або 15-го жовтня, для того, щоб навчатись у весняному семестрі наступного року. Але там вже можуть бути інші можливості. Можуть деякі університети зникнути, інші з'явитися, то там потрібно вже... Я зараз розповіла про ті університети-партнери, які доступні в наступному семестрі. Отже, треба подавати зараз, до 1 квітня.
у вас ще є місяць. Ну і не забувайте, що вам потрібно мати закордонний паспорт для поїздки за кордон. Це теж, якщо у вас його немає, то треба його оперативно оформлювати і над цим теж працювати. Так, якщо у вас нема протермінований, подивіться, будь ласка, тому що там раніше була вимога півроку, так, для отримання візи. Ну, зараз цієї вимоги немає, тому що, як я казала, візу ви будете отримувати вже в країні навчання по прибуттю. Так, ви приїхали, вам надо документи, ви запишетеся до посольства для того, щоб отримати візу. Але правильно, Сергій Олександрович, вам потрібно мати закордонний паспорт. Без нього, за українським паспортом, за ID-карточкою, вам неможливо поїхати. Так, ще є питання в когось? Не соромтеся. Ну, бачимо, що немає. Ми всім дякуємо за вашу увагу і участь. Будемо сподіватися, що це дасть вам можливості взяти участь в академічній мобільності. Ну, а особа дяка Галині Володимирівні Табунчик, яка тягне на собі всі ці контакти і забезпечує нам досить широке коло мобільностей. Дай Боже, щоб ми дожили до того часу, коли всі обмеження будуть скасовані, і наші іноземні партнери могли приїжджати до нас, як це було в минулі роки, і проводити заняття тут. Наші студенти-викладачі зможуть без перешкод їздити до партнерських університетів. Ну і може, якщо вдасться нам реалізувати програму подвійних дипломів, то це буде ще більшим стимулом для того, щоб у таких програмах брати участь. Тож усім дякуємо. Ну і на цьому ми завершимо. До побачення. Все, до побачення. Дякую.